ми підійшли до цікавої, важливої теми корпоративної дипломатії. Тож покажіть нам, будь ласка, відео і нагадаємо деякі важливі речі. Трубопровід хоч і обхідний, та європейське законодавство обійти не зміг. Німецький регулятор відмовив «Північному потоку-2» у звільненні від енергетичних правил ЄС. Тобто «Газпрому» доведеться ділитися трубою з альтернативними постачальниками. Утім, аби користуватися хоча б половиною труби, газопрогін спочатку треба добудувати. Торік через американські санкції це не вдалося. Та Кремль все ж не полишає спроб завершити проект. Два російських судна, теоретично здатних на це, уже дісталися Балтійського моря. І хоча на добудову може знадобитися чимало часу, в разі завершення проекту Україні загрожуватиме зупинка транзиту російського газу. Це яскраво засвідчив досвід першого «Північного потоку», нагадують у «Нафтогазі». Коли будували «Північний потік-1», Україні, російська сторона Європі обіцяла, що це будуть нові обсяги газу, і на транзит території України це не вплине. Це виявилось неправдою. Все було знято з українського напрямку. Тож розслаблятися Україні зарано. У наших інтересах, аби «Північний потік-2» узагалі не добудували. Це поки реально. Адже по амбіціях «Газпрому» суттєво б'ють економічна криза та американські санкції, запроваджені торік у грудні. Ці санкції поставили на паузу прокладання труби. Це дозволило Україні виграти час, щоб успішно провести перемовини з Росією. Тоді ці санкції були критично важливі. Крім того, Вашингтон анонсував новий удар, якщо Москва все ж не полишить спроб прокласти трубопровід. Росія зараз робить надзусилля у Вашингтоні, щоб відмінити санкції або їх обійти. А Україні необхідно зараз працювати над тим, щоб це не було реалізовано. В Вашингтоні чудово розуміють, що це тільки початок боротьби для України, тому що нам потрібно зараз докладати надзусилля, щоб зупинити цей політичний проект. Україна від цього виграє, тому що збільшиться обсяги транзиту через територію України. Але основне – це те, що Росія не зможе використовувати цей газогін в якості енергетичної зброї і політичного тиску. Пані Лано, до вас запитання. Ще наприкінці минулого року ніхто навіть не міг уявити, що санкції будуть можливими. Як це сталося? Як ви вважаєте, які були ключові аргументи, які переконали наших партнерів у Сполучених Штатах їх запровадити? І які це мало наслідки для України, зокрема? Добрий день ще раз. Ну, мені здається, по-перше, що ви трошки переменшуєте часові проміжки, тому що наприкінці минулого року були скептики, які вважали, що це неможливо, тому що неможливо. Але скептичні настрої для нас дуже типові. Нам завжди кажуть, що щось неможливо, але ми продовжуємо працювати і робимо це можливим. Звичайно, що це потребувало дуже багато часу і зусиль. І я думаю, що всі мої колеги дуже добре можуть вам розповісти, як переконували в різних кабінетах різних людей, на різних поверхах, в різних інституціях, чому це потрібно. І дійсно, це була дуже велика колективна робота, яка потребувала залучення як дипломатів, так і лобістів, так і фахівців, і неурядові організації. Було проведено дуже багато зустрічей для того, щоб переконати, що це не тільки проблема України. І що Україна в даному випадку не стільки проблема України. Що насправді це питання геополітики, це питання фактично майбутнього розвитку світу, і це не тільки стосується газу, що це питання безпеки і взагалі того, як буде розвиватися торгівля газом в наступні десятиліття в Європі і не тільки. Кораблі вже в Балтійському морі. Чи зможуть росіяни самі добудувати цей потік? Чи є в них такі технічні можливості? Як ви вважаєте? Однозначної відповіді, Вадиме, я почну з технічного аспекту, ти потім піднімеш, да? Дивіться, проблема в тому, що ми не маємо, на жаль, достеменної інформації щодо технічних можливостей інстальованого обладнання. Ми знаємо, що теоретично така можливість існує. Ми знаємо, що немає прикладів, коли росіяни своїми людьми і своїми технологіями реалізували б щось таке, як вимагає завершення «Північного потоку-2», але ризик того, що вони можуть це зробити, він реально існує. Ну, дивіться, насправді тут питання, воно дійсно комплексне, його не можна просто відповісти так чи ні.
Тому що, ну скажімо, наразі от ми згадали, є два кораблі, да? два судна. Кораблі, то це ж військові, хоча це зброя, з іншого боку. Втім, є два судна, які там стоять. Одне судно, воно відповідає вимогам дозволу, який Данія видала на побудову в її водах, в її виключно економічній зоні. Але от про нього ми дійсно ніхто не знає достеменно, чи воно взагалі спроможне, бо немає жодних свідчень того, що це судно хоч колись будувало хоч метр труби, будь-якого діаметру, будь-якого там тиску, будь-де. Всі відомості, які є щодо тренування команди судна, вони кажуть, що це судно, команда не тренована і не може бути відповідно ліцензована і отримати сертифікати. Тобто, але в цього судна є система динамічного позиціонування. З іншого боку, є інше судно, баржа «Фортуна». Ця баржа фактично може покласти трубу. Вона фактично використовувалася «Газпромом» чи то рік, чи то два роки тому, і вона побудувала газогін довжиною щось близько 100 кілометрів. Тобто, вона побудувати газогін вона може. Але ця баржа, по-перше, не відповідає вимогам данського дозволу. По-друге, її використання технічно несе дуже великі ризики, причому ризики не лише екологічні, а власне безпекові, тому що вздовж траси трубопроводу дуже багато, як у всій Балтиці, дуже багато покладів набоїв часів Другої світової війни, і будь-який час якіра ця баржа має використовувати якорі, вона не може по-іншому працювати, може просто натрапити на набій все. І тоді і новий, і нова труба, і стара труба, та, яка там лежить, Північний потік один паралельно, і сама ця баржа, і багато хто ще буде вже зовсім в іншому місці, скажімо так. Тому це дійсно комплексне питання, але ми можемо абсолютно точно відповісти одне. Росія точно буде намагатися. Тому що, абсурдність існування цього проєкту, вона з кожним днем підтверджується все більше і більше і більше. Наприклад, нещодавно, кілька днів тому, німецький регулятор прийняв рішення про те, щоб відмовити цьому другій гілці Північного потоку в дозволі не підпадати під європейське законодавство. Тобто, навіть якщо вони його добудують, вони його не зможуть використовувати на повну потужність, лише наполовину максимум. Побільше, нещодавно, вчора чи позавчора, європейський суд сказав, що всі, він вийшов зі зверненням, що будь-які намагання компанії «Північний потік-2» боротися проти застосування європейського законодавства до цього газогону, вони взагалі є неприпустимими. От прям так, не те, що там неприйнятними, а взагалі неприпустимими. Втім, вони вперто продовжують цього проєкту. От початку не було економічного сенсу, навіть він втрачає велику частину навіть політичного сенсу, принаймні в Європі, але вони вперто продовжують. Це значить, що ми повертаємося до того, про що ми казали на початку передачі. От ця стратегія вперше озвучена ще Вяхірєвим, як казав пан Михайло, в 98-му році, що треба вимкнути транзит через Україну, вона все ще є, і вони будь-що будуть намагатися її...